Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко. У цьому випуску дивіться про таке. Тернопіль серед 12 міст України, де сьогодні протестувальники вимагали відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Відсьогодні в Тернополі повністю відкрилися кафе і ресторани. Таке рішення прийняв штаб боротьби з коронавірусом. Чи дотримуються там карантинних правил? Надавати допомогу під час пожежі чи автопригоди. Цьому вчаться 24 добровольці з двох громад Тернопільщини, які хочуть бути рятувальниками. У Тернополі представники громадських організацій «Правий сектор» та «Сокіл» вимагали відставки міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Вони провели акції протесту біля облдержадміністрації та Нацполіції області. Там запалили димові шашки. За словами організатора акції Назара Сарабуна, участь у протестах взяли 40 осіб. Порушень громадського порядку та карантинних вимог під час акції не було, каже начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, в акції взяли участь близько 50 осіб. Акція розпочалася о 9-й годині біля будівлі облдержадміністрації. За дотриманням громадського порядку стежать працівники поліції. Це терпіти неможливо, коли в ваших рядах з символами державними всякі ті люди, які називають себе захисниками, гвалтують, вбивають. Я вважаю, що ті люди, які дають присягу для нашої держави, мають бути гідними. Організатор акції Назар Сарабун розповів про вимоги учасників. Сьогодні Аваков звітує перед Радою. Відповідно, ми розраховуємо на те, що буде прийнято рішення про його відставку. В адекватних країнах прийнято, що коли йдуть настільки жорсткі правопорушення і міністр не може справитися з обов'язками власними, то він йде в відставку. Серед учасників акції – 15 представників молодіжної громадської організації «Сокіл», каже керівник тернопільського осередку цієї організації Євген Панькевич. Ми бачимо яскравий приклад бездіяльності Національної поліції України по Броварах. Так? Що за скільки часу в Броварах була ця перестрілка, не було жодного патруля, який би могли дати їм відсіч. Учасники акції запалили димові шашки. Після цього організатор Назар Сарабун зачитав звернення до обласної ради, облдержадміністрації та Нацполіції області. Незавершена поліцейська реформа, низька мотивованість та обізнаність працівників, упереджене ставлення до громадян України, що порушує загалом закон про поліцію, численні вчинення злочинів працівниками правоохоронних органів та уникнення відповідальності за це, зґвалтування дівчини в поліцейському відділку в Кагарлику, вбивство п'яними поліцейськими 5-річного Кирила у Переяславі в Хмельницькому. Відставка, початок розслідування та кримінальне провадження є єдиним шляхом чиновника, який за такий тривалий час служби здобув всенародну ненависть. До учасників акції з обласної ради та облдержадміністрації ніхто не вийшов, тому звернення вони передадуть особисто головам пізніше. Після акції біля облдержадміністрації учасники пішли до Нацполіції області. Ми сьогодні принесли такий символічний символ – це дитяче плаття закривавлене. Це символ того, що ті люди, які мають охороняти, вони гвалтують, вбивають. Під будівлею поліції учасники акції запалили димову шашку. Всі здорові! Акцію прокоментував начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Позиція Національної поліції, Міністерства внутрішніх справ одна. Вчинив злочин, буде відповідати. Ми на будь-які порушення працівниками поліції, чи це адміністративні порушення, чи порушення дисциплінарного характеру, чи, не дай Бог, навіть кримінальні правопорушення, однозначно реагуємо жорстко. Такі працівники поліції звільняються з органів внутрішніх справ. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами учасника акції Романа Безкостого, такі ж акції протесту відбулися у 12 містах, зокрема у Києві, Миколаєві, Кривому Розі, Кременчуці, Харкові, Полтаві, Хмельницькому, Рівному, Дніпрі, Вінниці, Львові та Івано-Франківську. На цих кадрах ви бачите акцію у Харкові, там на неї прийшли близько 70 людей, про це сказав один з організаторів Георгій Тарсенко. А це кадри з акції під Верховною Радою України у Києві. Ти
що якщо ходити на акції, навряд чи це були слова про відставку, тому виносити його доведеться всім разом. Поки тривали акції, міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков звітував перед парламентарями. Зокрема, розповів про хронологію подій у Карлику, де у відділку зґвалтували жінку-свідка, і про те, які наслідки це мало для поліцейських. Прийняли певні рішення щодо введення додаткових функцій інспекції з особового складу Національної поліції. Зокрема, перше, у всіх підрозділах поліції буде запроваджено систему Custody Records, тобто повну відеофіксацію слідчих дій. На прохання депутатки Інни Совсун визнати свою відповідальність і вибачитися перед батьками п'ятирічного Кирила Тлявова із Переяслава-Хмельницького, якого застрелили поліцейські, та зґвалтованою у Кагарлику дівчиною, Арсен Аваков відповів так. Я не буду робити те, що ви хочете, я буду робити те, що повинен робити. І те, що повинен робити, я зроблю. Не треба підігравати політичними дивідендами на трагедії. Я вам це раджу. Да. І не вам мене повчати, як кажуть, родину любити. Да. Я патріот до мозга костей. Нагадаю, в ніч з 23 на 24 травня поліцейські Кагарлицького відділу поліції, що на Київщині, у службовому кабінеті декілька разів зґвалтували 26-річну жінку, яку викликали до відділення поліції як свідка, повідомив виконувач обов'язків директора Державного бюро розслідувань Олександр Соколов. За його словами, правоохоронці вдягали на неї протигаз, кайданки та стріляли із табельної зброї над головою. Крім того, вони погрожували зґвалтувати чоловіка, який у цей час перебував у приміщенні поліцейського відділку. Його били дубинками по голові, зламали ребра та ніс. 26 травня суд відправив під варту оперуповноваженого Сергія Сулиму та начальника одного із секторів Кагарлицької поліції Миколу Кузєва без права внесення застави. Олександр Соколов повідомив, що оперуповноваженого Сергія Сулиму обвинувачують у зґвалтуванні, вчиненому групою осіб, а Миколу Кузєва у співучасті у зґвалтуванні, вчиненому групою осіб та перевищенні службових повноважень, що супроводжувались насильством. Начальник головного слідчого управління Нацполіції Максим Цуцкірідзе розповів, що під час першого етапу службового розслідування у Кагарлицькому відділенні поліції звільнили 10 із 19 співробітників. Відсьогодні в Тернополі повністю відкрилися кафе і ресторани. Відтепер перебувати у закладах можна не лише на літніх терасах, а й в приміщенні. Таке рішення прийняв штаб боротьби з коронавірусом. Рішення опублікували на сайті Тернопільської міськради. Згідно із ним, закладам громадського харчування дозволили приймати відвідувачів, якщо між столами буде дистанція не менше 1,5 метри, за кожним столом не більше 4 людей, не враховуючи дітей до 14 років. Також працівники і відвідувачі закладів громадського харчування повинні бути у засобах захисту. Чи дотримуються цих вимог у кафе та ресторанах Тернополя? Дивіться. Це один із закладів громадського харчування у центрі Тернополя. У залі відвідувачі сидять за 5 столиками. Офіціант Андрій Пенькало каже, дистанція між столиками більша, ніж 1,5 метра. Ми забрали декілька столів із залу, ми розсунули на відповідній відстані. Відповідно вимог ми дотримуємось, ми ходимо в окулярах, в масках, постійно подаємо їжу в рукавичках. Андрій Пенькало розповідає, працівники закладу згідно з новими вимогами за стіл дозволяють сісти не більше як 4 відвідувачам. Якщо приходить більше людей, ми змушені або попросити, щоб хтось один сів за сусідній столик, або по-інакшому не може бути. Ми подаємо прибори в одноразових пакетиках, тому що використовувати на даний фраже не санітарно, так би мовити, якщо можна так виразитися, одноразові пакетики ми ставимо наші прибори, беремо ножичок, ставимо. Ну і відповідно так подаємо за стіл. І після використання ми пакетики викидаємо. Ми використовуємо таке одноразове меню, тобто після одного використання ми його викидаємо. Ми використовуємо дезінфікатори. Біля кожного входу стоїть дезінфікатор, який можна використати перед прийомом їжі, ну і відповідно перед виходом на вулицю. Всі правила карантину так ми знаємо, сидимо за столиком двоє. Маску ступаємо ми маємо, так, але в принципі, коли їмо їжу, то не сильно зручно. Але так то собою носимо. І до закладу заходимо в масці. Це ще один заклад громадського харчування. Адміністраторка Оксана Стрибулевич розповідає, оскільки на вулиці тепло, більшість відвідувачів сьогодні на літній терасі. У приміщенні зайняті 4 столики. Дистанцію ми дотримуємося 1,5 метра, тобто садимо зараз в приміщенні столики через один. Персонал, офіціант, адміністратори мають мати рукавички, маски відповідно і окуляри. Наразі за столиком може сидіти максимум 4 персони, або можемо запропонувати, якщо хоче компанія, наприклад, 8 чоловік, за сусідніми столиками. Відповідно, тримаємо дистанцію. Оксана Стрибулевич каже, для безпеки відвідувачів встановили безконтактне меню.
Гості можуть підійти до мольберту з меню ознайомитись і можуть так само в інтернет зайти через додаток, ознайомитись з меню нашого ресторану. QR-кодиться меню, так само це потрібно підійти, навести камеру, сфотографувати. Міський голова Тернополя Сергій Надал каже, чи дотримуються у закладах громадського харчування санітарних вимог, перевірятимуть правоохоронці та представники міськради. Окремо дано доручення правоохоронним органам створити спільні робочі групи, спільно з відділом торгівлі, з муніципальною інспекцією, Національною поліцією, Держпродспоживслужби для регулярного обходу і обстеження закладів торгівлі, закладів громадського харчування і ринків. Мета цих груп не штрафувати підприємців, мета цих груп надати консультації і проконтролювати дотримання вимог. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Також згідно із рішенням виконкому Тернопільської міськради, від сьогодні у громадському транспорті без супроводу дорослих можуть їздити діти до 14 років. Про це повідомив міський голова Сергій Надал. І від сьогодні Тернопільський штаб послабив карантинні обмеження і в церквах. Зокрема, дозволили проводити богослужіння у храмах та на відкритому повітрі за участі більше, ніж 10 осіб з дотриманням дистанції. Про це повідомила керівниця штабу Ольга Ярмоленко. Одна людина на 5 квадратних метрів. Тут це нам храм дозволяє, для того, щоб дещо більше було людей. Тобто в часі строгих норм, коли дозволялося не до 10 людей, то на сьогоднішній день, звичайно, що дозволяємо більше стоїть, але стоїть людина, яка контролює, там дійшла до певної межі, тобто там не більше, ніж до 100 людей, то практично плюс-мінус швидше, і більше їх не буває. Так? Ось, а решта люди стоять на вулиці, бо не можемо їх запустити більше, щоб не створювати скупчення, додаткове скупчення в храмі. Час карантину я не ходила в церкву, але була під церквою і старалася так, щоб було менше людей біля мене. Від сьогодні, я думаю, що щонеділі я буду приходити і в свята, але обов'язково в масці. Ну, я би хотіла, щоб другі люди то теж робили. Нагадаю, карантинні обмеження у церквах Тернопільщини ввели з 20 березня через пандемію коронавірусу. Тоді Тернопільський обласний штаб боротьби з коронавірусом вирішив обмежити кількість людей на службах, хрестинах і похоронах. Рекомендували збиратися тільки родичам та до 10 осіб, повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. А на початку квітня, за її словами, богослужіння вирішили проводити в режимі онлайн. Понад 78% жителів області, які хворіли на COVID-19, одужали. Це 964 особи. Про це сьогодні повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, за добу лабораторно підтвердили 14 нових випадків COVID-19. Захворіли люди у Тернополі, Кременецькому, Тернопільському, Збаразькому і Теребовлянському районах. Кременецький район плюс 2, в тому числі 2 медичних працівники. Місто Тернопіль плюс 7. В тому числі одна дитина і 2 медичних працівники. Збаразький район плюс 1, Тернопільський район плюс 2, в тому числі один медичний працівник, Теребовлянський плюс 1. В абсолютних числах в Кременецькому районі 409 випадків. Найменше Бережанський, Зборівський район по 3 випадки. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили у 1234 осіб. Серед інфікованих 283 медичних працівників. Померли через ускладнення від COVID-19 на Тернопільщині 26 людей, каже Володимир Паничев. За його словами, методом імуноферментного аналізу протестували 335 осіб. У 14 з них результат позитивний. Це означає, що вони перехворіли коронавірусом у легкій або прихованій формі, каже Володимир Паничев. Методом полімеразно-ланцюгової реакції протестували 14450 людей, з них 470 за минулу добу. Лабораторно підтвердили коронавірусну інфекцію у 30 працівників швидкої допомоги. На сьогодні статистика по районах виглядає так. Як сказав Володимир Паничев, найбільше випадків COVID-19 зафіксували у Кременецькому районі – 409. 276 людей там вже одужали. І найменше випадків COVID-19 було зареєстровано у Бережанському та Зборівському районах – по троє людей. На сьогодні усі вони здорові, каже Володимир Паничев. В Україні, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні 25 964 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них –
11 372 людини вже одужали, померли 762. У Тернополі навчають пожежників-добровольців. 24 – жителі Байковецької та Мельниця-Подільської громад вчаться надавати домедичну допомогу під час пожежі чи дорожньо-транспортної пригоди. Курс занять відбувається у приміщенні навчального пункту аварійно-рятувального загону на вулиці Київській. Про це Суспільному повідомив начальник цього навчального пункту Ігор Найко. Як проходить навчання, Марія Котенко бачила. В першу чергу нам необхідно голосом звернутися до потерпілого, так? Навіть прокричати для нього і таким чином перевірити його рад. Лікар аварійно-рятувального загону Віктор Репута показує, як проводити серцево-легеневу реанімацію. За його словами, це повинні вміти робити усі пожежники до приїзду швидкої допомоги. Відпрацьовуємо на манекенах техніку надання такої допомоги, відповідно, із застосуванням сучасного такого новітнього обладнання. Відповідно, слухачі мають можливість кожен спробувати компресію грудної клітки і проводити штучне дихання. Питання серцево-легеневої реанімації є критично важливим, враховуючи те, що вони будуть в числі перших, хто буде надавати допомогу потерпілим. 30. Тарас Марков – працівник Байковецької сільської ради. Він розповідає, перед початком практичних уроків брав участь у відеоконференції з польськими пожежниками. Їхнє поняття відрізняється від нашого, як пожежників, взагалі добровольців. Для них то дуже велика відповідальність і дуже велика честь. Я планую стати добровільним пожежником. Для того треба прикласти дуже багато, велику кількість зусиль, і це важко. За останньою партою – виконувач обов'язків старости села Ступ Ігор Радецький. Чоловік приїхав із 5 односельчанами. У нашому селі планують зробити пожежну охорону добровільно, і на майбутнє це буде для нашого села великий плюс. Після кожного заняття чоловікам дають домашні завдання, розповідає директор Байковецького будинку культури Мар'ян Гарбуз. Один з таких – це затверджений Міністерством охорони України наказ, дає 29 пунктів про надання першої медичної допомоги. Це, будемо казати, і на воді, і в повітрі, і таке, при різних випадках в житті. Навчання триватиме 17 днів. Після нього чоловіки здаватимуть залік і отримають посвідчення. Добровольців-рятувальників залучатимуть до гасіння пожеж та рятувальних робіт у пожежних частинах їхніх громад, каже начальник навчального пункту аварійно-рятувального загону Ігор Найко. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як розповів Ігор Найко, вдосконалення цивільного захисту в об'єднаних територіальних громадах України – наступний крок. Це міжнародний проєкт, який фінансується програмою «Юліт» з Європою. Він діє, щоб допомогти створити добровільні пожежні команди у вибраних об'єднаних територіальних громадах із 3 областей України – Харківської, Тернопільської або Чернівецької. Навчальний курс розроблено Асоціацією добровільних пожежних команд Республіки Польща і державних служб. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора п'ятниці і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.